Дивіться, за мить на продаж чи ні, чи варто скасовувати багаторічний мораторій на продаж української землі. Автобус для героїв, як ветеран війни з допомогою подорожей рятує побратимів від депресії у рубриці «Донбас. Відлуння». Виживаючи, допомагають, чому мешканці столичного гуртожитку 2 роки живуть без зручностей, чому відмовляються від іншого житла. А також шаманський рух проти Путіна, оксамитовий сезон у Карпатах та новий суперкар від Ламборгіні. Восьма 45 в ефірі «Факти» про головне на цю мить. Доброго ранку. Президент Володимир Зеленський прибув до США. Про це у соцмережах повідомив його офіс. Завтра президент України візьме участь у 74-й Генасамблеї ООН. Зокрема, із промовою виступить під час загальних дебатів сесії, а також долучиться до роботи саміту щодо цілей сталого розвитку. Окрім того, запланована зустріч із президентом США Дональдом Трампом. Очікують, лідери держав спілкуватимуться до години часу. Ймовірно, серед іншого говоритимуть про подолання корупції в Україні. Неприємні різкі слова почули від маленької дівчинки учасники саміту ООН, присвяченого проблемі змін клімату. Він відбувся напередодні у Нью-Йорку. Генеральний секретар ООН Антоніо Гутерріш та Папа Римський Франциск розповідали, як їх непокоять проблеми глобального потепління і закликали світових лідерів зупинити кліматичну кризу. На саміт завітав і президент США Дональд Трамп. Втім, справжній фурор спричинив виступ 16-річної шведської активістки із охорони довкілля Грети Тунберг. Вона припливла до штатів на вітрильнику, що не забруднює довкілля, і сказала світовим лідерам все, що думає. Я не повинна бути тут. Я маю бути в школі по інший бік океану. Як ви можете? Ви вкрали мої мрії, моє дитинство своїми порожніми словами. І це мені ще пощастило. Люди страждають, помирають, бо руйнуються цілі екосистеми. Ми на порозі масового вимирання. А все, про що ви можете говорити, гроші та казки про нескінченне економічне зростання. Як ви можете? Скасувати чи ні тривають дискусії щодо зняття мораторію на продаж землі сільськогосподарського призначення. Президент закликав уряд до жовтня розробити законопроект про ринок землі, а Верховну Раду до грудня його ухвалити. Як мінімізувати ризики, як захистити селян та фермерів, про переваги та недоліки скасування багаторічного мораторію на продаж української землі, говорили у студії програми «Свобода слова». Далі подробиці. Скасування багаторічного мораторію на продаж земель сільськогосподарського призначення легалізує тіньовий ринок. А щоб мінімізувати ризики і вся земля не потрапила в руки кількох великих агрохолдингів чи іноземних інвесторів, уряд передбачив низку запобіжників, які дозволять простим фермерам купувати землю та бути на ній господарями. Зокрема, передбачить першочергове право викупу для орендаря чи українців, які проживають на цій землі, а також доступні кредити фермерам. Це означає, що людина може взяти під низьку відсоткову ставку, там 5%, наприклад, кредит і купити землю за ці гроші. Буде певна кількість землі з зафіксованою низькою ціною, яку можуть викупити саме ті, хто працюють на землі. Якщо закон про продаж сільгоспземель не запрацює, лише цьогоріч бюджет України втратить 22 мільярди гривень. Та якщо запустити обіг земель сьогодні, Україна втратить більше, переконана лідерка «Батьківщини» Юлія Тимошенко. 72% території України – це сільськогосподарські землі. І якщо ми продаємо 72% нашої землі, то тоді треба запитати, хто господарі України. Кому буде Україна належати? Наша земля сьогодні – найпривабливіший лакомий шматок в світі, навколо якого всі просто зараз стоять, за межами України. І бачу це вже як мільярдні заробітки на нас з вами. Мораторій не врятує. Ринок землі давно є у викривленій формі. Переконаний голова Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики Микола Сольський. Попри заборону, землею в Україні жваво торгують. Вже продали понад 1 мільйон гектарів. І це при тому, що загальна площа всієї підмораторної сільгоспземлі в Україні – 28 мільйонів гектарів. За останні 3-4 роки ми бачимо приблизно 1 100 000 гектарів, які де-факто продані як купля-продаж по таких договорах. Ми говоримо про це, щоб це зробити, перевести з
кривих рейок на нормальні, зрозумілі рейки. Україна – єдина демократична країна Європи, в якій немає ринку землі. Його давно потрібно запровадити, але законодавчо захистивши українського селянина та фермера, переконані в європейській солідарності. Перш за все, має бути захищений український селянин і українські фермери. Це ключова позиція, яку треба завжди от собі як аксіому мати, як головний принцип, перед тим, як розглядати будь-який закон, який стосується взагалі ринку землі. Ми за те, щоб український селянин і український фермер були захищені. І якщо вони захищені, то ми і за ринок землі. А більшість глядачів студії програми «Свобода слова» проти запровадження обігу ринку земель сільгосппризначення. За збереження мораторію проголосували 55% людей. 45% вважають, що ринку землі в Україні потрібно дати зелене світло. Оксана Коленко, «Факти», ICTV. Україна на першому місці у рейтингу держав, чий імпорт сільськогосподарських продуктів до ЄС зростає найшвидше. Про це йдеться у доповіді Єврокомісії за підсумками липня цього року. Порівняно із тим же періодом торік, українські аграрії збільшили продажі майже на 62% до понад півмільярда євро. На другому місці серед тих, хто найшвидше нарощує експорт – Перу. Найбільше ж до ЄС постачає Бразилія загалом на більш як мільярд євро. Ні дня без обстрілів на передовій. Зранку найманці вже двічі атакували наші позиції. Біля Красногорівки і Травневого бойовики відкривали вогонь зі стрілецької зброї. Учора ж у штабі нарахували, противник порушив режим тиші аж 24 рази. Окупанти використовують озброєння БМП, гранатомети та міномети, атакували і поблизу ділянки ймовірного розведення біля Богданівки. За минулу добу двоє українських захисників поранені. В Україні досі немає єдиної системи психологічної реабілітації військових, що повернулися із війни із важкими пораненнями. Через що проходять ветерани, важко навіть уявити. Біль, відчай, суїцидальні наміри. І поки держава зволікає вирішувати ці питання, бійці від депресії рятують себе самі. Олександр Швецов – один із таких. На війні він втратив ногу, довго лікувався, потім пив. Від суїциду воїна врятували подорожі Європою. Тепер мандрівки він організовує для своїх побратимів, створив соціальний проєкт «Автобус для героїв». Що це за проєкт, Тарас Корнієнко знає більше. Олександр Швецов разом із побратимами відкриває оксамитовий сезон на Адріатичному узбережжі Хорватії. Це Басов Дірос, це українці в Парижі. А це українські ветерани поблизу Ейфелевої вежі. Я думаю, що реабілітація психологічна вдалась на 100%. Хлопці посміхаються. Все ще попереду. Все ще попереду. Та навіть дісталися Риму. У нас іде папа римський, ми зараз у Ватикані. За кордоном Олександр Швецов проводить більше часу, ніж у рідному Житомирі. Торік він створив спеціальний проект «Автобус для героїв». Збирає через інтернет бійців, що зазнали важких поранень на війні, та їде з ними мандрувати Європою. Ми ще не добралися до Іспанії і до Португалії, але я думаю, що це ми виправимо. Ось буквально через 2 місяці ми будемо у Португалії. Про моральні проблеми ветеранів, що повернулися з війни без кінцівок, Олександр знає не щуток. Сам влітку 2014-го на фронті втратив ногу. Більше року відновлювався у київському шпиталі. Вчився ходити на протезі. Та найстрашніше було далі. Не отримавши вчасно психологічної підтримки, ветеран почав пити. Відірватися від чарки допомогли подорожі. Маршрути вигадував сам. Їхав до Кракова, звідти лоукостами літав до різних країн. І мені потрібно було ще навчатись ходити на протезі. І коли я тут пересувався, то якось важко, воно якось нудно, то все. Коли ти перебуваєш в якомусь класному місці, ти просто не помічаєш, як ти прийшов, там дивишся на телефон, кілометр, два, три, чотири. І це одна із тих причин, якою я захотів просто заразити своїх побратимів, які мають такі ж самі проблеми. Пальне та готелі проекту «Автобус для героїв» оплачують небайдужі. Олександр сам складає маршрут подорожі, аби екскурсії поєднати з відпочинком на морі. Опинившись в колі побратимів, учасники групи відволікаються від побутових проблем. Це важлива складова реабілітації поранених. Коли, по-перше, ми разом, то йому не так стіснительно, чи їй не так стіснительно на пляжі там зняти того протези, зайти в море, бо у нас багато таких, да? Ми знімаємо те саме, такий комплекс.
Десантник Костянтин важких поранень зазнав під час штурму шахти Бутівка. Торік автобусом для героїв їздив до Франції. Пригадує, в компанії однодумців мандрувати цікавіше. Хлопці зустрічаються один з одним, да, там, ну, вони, як кажуть, виїжджають. І в них вони одною темою, да, там поранення, війна. Тобто є, як кажуть людям, що поговорити, згадати. Андрій познайомився з Олександром в столичному шпиталі. Після ампутації ноги лежали в одній палаті. Зустрілися знову, коли Сашко запросив побратима поїхати автобусом для героїв до Адріатичного моря. Пам'ятною поїздка була завдяки і піклуванню за бійцями. Дуже сподобалися люди, які організували. Тобто допомогли Саші, ну, з іншої сторони організовувати. Дуже сподобалися люди, які піклувалися про нас, тобто готували їсти. Прибирали, десь, ну, всі такі речі робили. Олександр зізнається, мріє, аби такий автобус для героїв з'явився в кожній області. І одного дня вони колоною вирушили в мандри. Тим часом ми проводжаємо Сашка у чергову подорож. Як оберіг, кожен ветеран бере з собою прапор України. І вже за кілька днів Олександр в Боснії передає вітання нашим глядачам. Спеціально для СІТВ. Слава Україні! Героям слава! Тарас Корнійок та Юрій Грядовкін. Факти. ICTV. Українського студента жорстоко побили у Польщі, повідомило видання на Temat.pl. Це сталося у суботу у місті Жори. До хлопця причепилася компанія з 5 людей і накинулася на нього. Щойно дізналися, звідки він. Українця били, поки він не знепритомнів. Вибили зуби, на обличчі і тілі лишили численні гематоми. Врятували хлопця перехожі, які знайшли його у парку і викликали швидку. Нині поліція шукає нападників, а польський центр моніторингу расистської та ксенофобської поведінки обіцяє 4 тисячі злотих тому, хто допоможе затримати злочинців. У російських тюрмах незаконно утримують 113 українських громадян, з них 89 – кримські татари. Про це у Варшаві повідомила уповноважений з прав людини Людмила Денісова. За її словами, у Криму людей саджають безпідставно, при цьому годі сподіватися на справедливий суд. У в'язницях політв'язнів піддають тортурам, б'ють, застосовують електричний струм, психологічний тиск та не допускають медиків. Це стосується і Росії, і Криму, і окупованих територій, де бранців використовують як дармову робочу силу. Шамани об'єдналися проти Путіна, поки ФСБ гучно затримували одного, який йшов із самої Якутії. Виганяти Путіна із Кремля його поплічники згуртувалися і ведуть на Москву вже цілий табір. Чи може, здавалося, безглуздість перерости у справжнє народне протистояння, знає Оксана Коваленко. Он демон кровавий, когда його не буде, буде свобода. Сатана та демон – це Володимир Путін. Щоб його вигнати з Кремля, воїн-шаман Олександр Габишев в березні пішки пішов з Якутії на Москву. На перший погляд – сюрреалізм та нісенітниця. Але навколо шамана почали гуртуватися незадоволені путінським режимом росіяни. Похід він розпочав, коли в російській столиці силою розігнали мітинги з ліберальними москвичами. Це один з форм протесту. Вона стає більш такою конткультурною, фестивальною, гротескною, тому що традиційні методи спротиву в Росії, такі акції протесту, мітинги, демонстрації, вони придушуються і вихолощуються. Протест, який йде з народу з провінції, він більш небезпечний, тому що це може призвести до непоправних для режиму наслідків. До багатої Москви йому з бідної глибинки лишилися ще тисячі кілометрів, але ФСБ дійти не дало. Серед ночі схопили правоохоронців в масках, на бойовій техніці, озброєні до зубів. Викрили шамана і повернули в Якутськ, звідки він півроку тому почав свій шлях. Посадили під домашній арешт та звинуватили у екстремізмі. Нині шаман збирає гроші на адвокатів, адже йому загрожує суттєвий термін. Зі мною все в порядку, я найняв адвокатів. Їм потрібна, як говориться, фінансова допомога. На їх карточки присилайте средства, щоб підтримати мене в моїй боротьбі. А підтримати є кому. Поки наставник під арештом, послідовники ведуть табір вперед на Москву. Ми послідовники шамана, продовжуємо движення з тим направленням, щоб його повністю реабілітувати. Наше движення не остановиться. Однодумці пишуть революційних віршів та закликають гуртуватися. Сколько еще надо? Боли, горя, смертей. За родину, за свободу. Время бороться пришло.
Шаманський рух – лише початок народного протистояння, переконані політологи. Адже всі активні політики і опозиціонери на початку протестів одразу потрапляють у відділки поліції. А от народні виступи лідери фактично не мають. Шаман – це одна із іскорок, які може спалити плам'я майбутнього бунту Російської Федерації. Простий народ, я думаю, що саме його варто боятися. Боятися саме цього російського бунту, безпощадного і безмисленного. Оксана Коваленко, Володимир Коваленко. Факти. ICTV. Вже до кінця року поляки можуть отримати безвіз зі Сполученими Штатами. Офіційне оголошення очікують за тиждень. Про це повідомили польські ЗМІ з посиланням на дипломатів. На початку місяця обіцянку, що безвіз для поляків не за горами, дав віце-президент США Майк Пенс. Про це начебто говорили під час нинішньої зустрічі на полях Генеральної асамблеї ООН, польський президент Анджей Дуда та глава США Дональд Трамп. Лідери домовилися про військову співпрацю. Штати перекинуть в Польщу ще 1000 своїх вояків. Це плюс до 4,5 тисяч, які вже несуть там службу. 2 роки без опалення і майже 3 місяці без газу, світла і води. У таких спартанських умовах живуть мешканці гуртожитку у самому центрі Києва. У своїх бідах люди звинувачують приватну компанію, якій належить будівля, мовляв, таким чином їх силоміць виживають із осель. Натомість власник переконує, будинок аварійний, може будь-якої миті завалитися, а людям пропонують інше житло. Чия правда, розбирався Олег Корнієнко. Оце ви тут так їсти, тобто, да, чи як? Да, от костер. Ми ж вже бачите, з кожним днем ми все краще оборудовуємо цю вуличну плиту нашу. Вона вже от як дрова, ну от веточки, ну от. Ось у таких умовах уже майже 3 місяці живуть мешканці столичного гуртожитку. Кажуть, це ще квіточки, бо торік зимували без опалення. В усіх проблемах люди звинувачують власника будівлі. Боротьба між ним та постояльцями точиться вже цілий рік. І на початку літа їхні оселі відрізали від всіх благ. А ви оце квацаєте і що? Нема світла, відімкнене світло. Колись гуртожиток належав Київміськбуду. Сюди ж заселяли родини, що працювали на підприємстві. Та на початку незалежності України все це майно опинилося у приватних руках. І тепер власник споруди майже у центрі Києва пропонує мешканцям переїхати в інший гуртожиток. Мовляв, будівля в аварійному стані. Та люди бояться, що їх просто викинуть на вулицю без будь-якого житла. Они признавались в личном разговоре о том, что тут будет высотка. Даже работники фирмы, которая брала пробы грунта, они говорили, что тут будет высотка. Переселення на умовах власника мешканців не влаштовує категорично, бо той пропонує укласти таку угоду, що фактично позбавить людей власного житла. Вони нам пропонують ліжко місця, майно передається в найм з метою тимчасового проживання. Мають право розірвати договір в односторонньому порядку, і ми можемо бути виселені просто на вулицю, без надання іншого житла. Власник гуртожитку переконує, мешканці їх неправильно зрозуміли і все начебто перекручують. Мовляв, в угоді вказано ліжко-місце, бо так прописано у законодавстві. А насправді людям надають кімнати, в залежності від кількості осіб у родині. Скільки тут за нас? Може бути 12-1, 11-9. 12, то есть всі кімнати майже там. Це на одну людину. Це 12 квадратних метрів на, допустимо, одну або дві людини. В цей гуртожиток вже переселилися зі 150 родин 120. В аварійному лишилося жити лише 30 сімей, переконують власники будівлі. І звинувачують тих, хто там лишився, у шантажі. Мовляв, вони вимагають собі квартири, хоча на це право не мають. Они используют эту ситуацию для того, чтобы заставить либо предприятие, как собственника этого общежития, купить им квартиры в городе Киеве, либо органы местного самоуправления, я так понимаю, чтобы те предоставили им социальное жилье. А ще у компанії додають, навіть нібито й надавати новий гуртожиток для постояльців вони не повинні. І пішли на зустріч мешканцям добровільно. Мерія у конфлікт не втручається, бо приміщення не комунальне, а приватизоване. От і виходить зачароване коло без відповідальності. Олег Корнієнко, Олександр Чесноков, Олександр Назаренко. Факти. ICTV. Вашої допомоги потребує маленький Мар'яни з Хмельниччини. У півторарічної дитини рак нервової системи. Малюк пройшов перший курс лікування, проте медики шансів на одужання не дають.
Вилікувати Мар'янчика можуть за кордоном, беруться фахівці в Іспанії, але лікування коштує понад 300 тисяч євро. Для багатодітної сім'ї такі гроші космічні. Нині вдалося зібрати 60 тисяч – це завдаток, щоб почати терапію, і лишається зібрати 250 тисяч євро. Батьки благають усіх небайдужих допомогти дитині жити. На ваших екранах усі необхідні для цього реквізити. Ламборгіні готується до електрифікації. Італійці представили перший у своїй історії – гібридний суперкар. Машину назвали «Сіан», що в перекладі означає «блискавка». «Сіан» має кузов із вуглепластику, важить лише 1600 кілограмів. І це при тому, що під капотом атмосферний двигун на 6,5 літрів та новітня гібридна установка. У сумі авто видає аж 819 кінських сил, а до сотні розганяється за 2,5 секунди. Щоправда, купити «Сіан» вже неможливо. Випустить всього 63 машини вартістю від 2,5 мільйонів доларів. Всі автівки вже мають власне. Ну, на черзі новини спорту від В'ячеслава Цимбалюка. Доброго ранку. Вітаю, Настю. На батьківщині автобренду Lamborghini визначили кращого гравця року за версією FIFA. Ним став Ліонель Месі. В міланському театрі Ла Скала визначили володарів премії від головної футбольної організації планети. Приз найкращого голкіпера року дістався футболісту Ліверпуля та збірної Бразилії Алісону Беккеру. Ще одну нагороду для мерседесайців взяв тренер червоних Юрген Клоп. А ось третій персональний приз вирушив не до Ліверпуля, а до Барселони. Найкращим гравцем року визнали Ліонеля Месі, який допоміг каталонцям виграти чемпіонат Іспанії та отримав золоту бутсу найкращого бомбардира Європи. Для аргентинця це вже 12-та номінація та 6-та перемога. Окрім Месі, на нагороду претендували Кріштіану Роналду та Вірджил ван Дейк. Саме захисника Ліверпуля вважали головним фаворитом. Я не розчарований. Навпаки, я щасливий бути тут, потрапити в команду року після хорошого минулого сезону з Ліверпулем. На жаль, я не виграв, однак потрібно прийняти рішення людей, які брали участь у голосуванні. Я вдячний всім за високе визнання. Радий, що можу розділити це щастя разом зі своєю родиною. Однак індивідуальні нагороди для мене завжди на другому місці. Головне – це успіх команди. А в Німеччині тим часом суперник Олександрії у Лізі Європи Вольфсбург у заключному матчі п'ятого туру Бундесліги не зміг здолати Хофенхайм. І в чемпіонаті Португалії сенсацію створив новачок. У заключному матчі п'ятого туру чемпіонату Німеччини Вольфсбург та Хофенхайм не змогли виявити переможця. На Volkswagen Arena команди розписали бойову нічию. Рахунок на шостій хвилині відкрив хавбек гостей Себастьян Руді. Однак колишній динамівець Адмір Мехмеді ще до перерви відновив паритет 1-1. Нині Вольфсбург розташувався на восьмому місці. Хофенхайм іде 11-м. Тим часом у Португалії новачок чемпіонату Фамалікан не лише видерся в лідери, а й наводить страх на грандів тамтешнього футболу. У шостому турі прем'єри Фамалікан на виїзді переміг лісабонський Спортинг. Рахунок у першому таймі відкрив форвард лісабонців Лусьяно В'єто. Однак по перерві Ламейраш його зрівняв. А сенсаційну перемогу гостям приніс автогол захисника Спортинга Коатеса, який на останніх хвилинах матчу відправив м'яч у власні ворота. Нині Фамалікан з 16 очками очолює чемпіонат. Друга Бенфіка відстає на одне очко. Зірка DC United Уейн Руні допоміг своїй команді здобути перемогу проти Seattle Sounders. У першому таймі англієць мав дві хороші нагоди, але автором першого голу став не він, а Лукас Родрігес. По перерві Руні уже асистував Фредеріку Брілану, який подвоїв перевагу DC 2-0. Перемога над Сіетлом дозволила команді Руні піднятися на четверту сходинку східної конференції. Марія Степанюк, «Факти ICTV». Хокейний клуб «Донбас» здобув другу поспіль розгромну перемогу в регулярній першості чемпіонату УХЛ. У завершальному поєдинку третього туру донечани всухо обіграли аутсайдера першості «Харківське Динамо». Уже в першому періоді господарі відвантажили динамівцям 5 шайб, по дублю оформили Рибчик та Костіков. Після перерви ще одним дуплетом вистрілив Кирющенков, а завершили розгром харків'ян Пангелов, Йолдашев та Белухін. Перемога «Донбасу» 9-0, і чинні чемпіони тримаються другими. Вони програють лідеру Кременчуку 2-1. Стільки ж поступається донечанам третій Дніпро. Вже завтра херсонці зіграють у Києві проти місцевих крижаних вовків.
А в ці хвилини на тенісному турнірі в китайському Вухані стартує Еліна Світоліна. Перша ракетка України починає матчем другого кола проти Гарбіньє Мугуруси. Третя сіяна Світоліна вже 9 разів грала з іспанкою, перемігши в 5 поєдинках. А ось 11-та ракетка китайського турніру Ангелік Кербер з Німеччини змушена залишити Вухань вже після першого ж матчу. Олімпійська чемпіонка 2016-го, нині 71-го у світі пуерториканка Моніка Пьюїх виграла в Кербер старту у партію 7-6. У другій німкеня реваншувалася 7-5, однак вирішальний сет розгромно програла 1-6. У другому колі Пьюїх зійдеться з Алісон Ріске, яка у першому раунді вибила нашу Катерину Козлову. І наостанок трагікомічна історія з футбольного життя Болівії. В чемпіонаті цієї країни в поєдинку команд Петролеро та Габіра захиснику Маріо Каларо не вдалося так впасти, щоб не зламати ногу. Травма виявилася настільки серйозною, що футболіста вирішили одразу доправити до шпиталю. Однак коли страждальця на ношах принесли до карети швидкої, водія в ній не було, а медтранспорт був взагалі зачинений. Згаявши кілька хвилин на пошуки недобросовісного водія, медики разом із постраждалим змушені були вибігти на вулиці і впіймали там звичайнісіньке таксі. Якимось дивом їм вдалося не лише впхнути туди ноші з травмованим футболістом, а й посадити в багажник медика, який супроводжував пацієнта до лікарні. На щастя, поліцейське авто було з водієм, тому дивному таксі із відкритими дверцятами, лікарем та футболістом забезпечили відповідний супровід до шпиталю. Обов'язково подивіться факти, але не залишайте ваші прямі обов'язки. Дивіться 12:45 на одмін. Обов'язково дочекайтеся, буде багато цікавого. Усі новини також є на нашому сайті, зараз на ваших екранах адреса. До зустрічі о 12:45. На все добре.